Дніпровський академічний театр Шевченка. Урочиста церемонія нагородження премією облради. Журналістка телеканалу «Відкритий» Тетяна Остролуська в числі переможців. Журі відзначило її авторську програму «Зміни» про життя регіону. Про премію я дізналась від своїх колег, саме вони підштовхнули мене до участі, за що я їм дуже вдячна. Коли дізналась про перемогу, я дуже зраділа, це дійсно мотивує та дає сили рухатись вперед. Волонтер Станіслав Богачук нагороджений за активну благодійну діяльність. Хлопець виріс у дитячому будинку. Нині сам дарує емоції та подарунки малечі, яка залишилася без батьківської опіки. Свої проєкти Станіслав реалізує по області. Я сам виріс в дитячому домі і знаю всі потребності дітей, які знаходяться в дитячих учреждениях. Я максимально стараюсь донести і дати більшість то, чего я не получал в своем детстве. Это внимание, улыбку, поддержку, помощь, которой непосредственно дети нуждаются по сегодняшний день. Премія облради започаткована 2017-го. За цей час її удостоїлися майже 300 переможців. Кожному з них грошова винагорода у 15 тисяч гривень. Ми продовжуємо ту традицію, яку ми започаткували 3 роки тому. Це підтримка нашої обдарованої молоді, підтримка активних людей, підтримка тих, хто займає активну життєву позицію, хто досяг успіхів в певних галузях, хто не боїться змінювати світ навколо себе, змінюватись самому. І саме таких людей повинно підтримувати суспільство. Премія в 11 номінаціях. Серед них героїчні вчинки, волонтерство, модернізація економіки, спорт та журналістика. Микита Доброславський, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий».